Давайте спершу поговоримо про переговори в форматі українсько-російських делегацій. Сьогодні стало відомо, що переговори, які раніше тривали там в Біловіжській пущі, що вони пройшли в відеоформаті. А при цьому президент Володимир Зеленський казав, що переговори за лінією Київ-Москва, вони нарешті дійшли до якихось конкретних питань. Чи можемо ми говорити про те, що є певні зрушення на цьому переговорному напрямку? Ну, якщо дослухатись до президента, то він вважає, що певні зрушення такі відбулись. Тональність. Але я не утаємничений до того, наскільки далеко от ця готовність Росії відійти від ультимативного тону висловлення своїх вимог, наскільки це вже стало суттєвим. У принципі, на переговорах головне сьогодні – це припинення вогню, це вирішення питання гуманітарних коридорів, це вирішення питань безпеки. І, звичайно, що після цього має бути відведення російських військ з нашої території. От на якомусь з цих етапів, в першу чергу, припинення вогню і забезпечення гуманітарних потреб українців, які зараз потерпають від обстрілів з боку російських військ, це є головним завданням тих, хто веде перемовини в контексті, я не знаю, в якому це форматі, білоруському форматі, біловіжському форматі. Ми все це вже, ці терміни використовували раніше, більш-менш. Але я думаю, що поки прориву нема. Ну, а щодо форматів, просто останніми днями багато чути про готовність різних сторін стати посередниками в перемовинах між Україною і Росією. Сьогодні відповідна заява була з Ватикану, в Ізраїлі також подібні розмови ходять, і президент також про це окремо говорив. Туреччина організовувала зустріч між міністрами закордонних справ України і Росії. Хто, на вашу думку, міг би бути ефективним посередником, достатньо нейтральним посередником, якому можна було б довіряти. І при цьому переговори, за вашим досвідом, які є ефективнішими? Прямі, двосторонні або за посередництво якоїсь поважної сторони? Найбільш ефективні перемовини тоді, коли дві сторони бажають досягти компромісу, розумного компромісу. І тоді, і це можна проводити за посередництвом, безпосередньо, результат таки буде. Коли одна з сторін не хоче домовлятися, насправді хоче отримати все, або, скажімо, все з того, що вона від початку вважала для себе важливим. Умовно кажучи, ти висуваєш 10 вимог, але тоді, коли на одну з них не погоджується інша сторона, починається війна. Так почалась Перша світова війна. З 10 вимог Австро-Угорщини до Сербії після того, як вбили ерцгерцога Фердінанда. Всі 9 Сербія погодила, і потім тільки через одну почалось те, що змінило історію так, що ми досі це відчуваємо. І в даному випадку то треба розуміти, наскільки ті вимоги, які висуває сьогодні Росія, можуть сприйматися українським суспільством, по крайній мірі, на цьому етапі. Або ж інша сторона все ж таки буде домагатись за будь-яку ціну досягнення цієї мети. Відтак, це дуже складне завдання для наших переговорників – зрозуміти, що саме є хоч якимось можливим з точки зору і тих втрат життів, і загрози самому існуванню української держави, з однієї сторони. А з іншої – загрози того, що ми станемо тим самим протекторатом, які всі припинили своє існування в минулому столітті. А більш того, завжди будемо під загрозою того, що нам будуть говорити, ви порушили те чи щось інше, і тому ми знову вводимо війська, оскільки нас вже одного разу це вийшло. Повертаючись до вашого запитання, я думаю, що будь-яке посередництво, якщо воно чесне, якщо воно не є прикриттям для того, щоб не засуджувати російську агресію, щоб не надавати Україні якісь озброєння, просто системи захисту. Коли це достатньо авторитетна країна з точки зору її спроможностей, це завжди буде корисно.